Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та ситного мультизлакового цільнозернового печивка без цукру. Це корисне печивко обов'язково стане вам у нагоді, якщо ви вже зголодніли, але до обіду ще рано. Маючи декілька печивок в сумочці і зовсім не маючи часу на їжу, ви точно не залишитесь голодними. Для рецепту візьміть мультизлакові вівсяні пластівці, пшеничне цільнозернове борошно, вівсяні висівки, чорний шоколад, соняшникове насіння, гарбузове насіння, мед, оливкову олію, яйце, розрихлювач для тіста, ванілін та сіль. З'єднайте яйце та мед і збивайте їх хвилинки дві до густої пишної маси. До яєчно-медової суміші додайте оливкову олію і збийте ще кілька секунд. Попереднє обсмажене гарбузове та соняшникове насіння я трохи подрібнюю в блендері. Можете взяти будь-які обсмажені горіхи. На свій смак можете також додати і якісь сухофрукти. Ось до такого стану збиваємо наше насіння або горіхи. Шоколад теж необхідно подрібнити. Тепер додаємо вівсяні або пшеничні висівки, мультизлакові вівсяні пластівці та інші сухі інгредієнти і добре все перемішуємо. З'єднуємо рідкі та сухі інгредієнти та замішуємо тісто. Буквально за 3 хвилинки тісто готове. Готове тісто загортаємо в харчову плівку і залишаємо при кімнатній температурі на 15 хвилин. Через 15 хвилин розкачуємо тісто у пласт довільної форми товщиною 5 мм та формуємо печивко. Печиво формуємо будь-якої форми і будь-якого розміру. Випікаємо печиво 10-12 хвилин при 170 градусах. І через 10 хвилин ось такий корисний перекус ми з вами приготували. Із даної кількості інгредієнтів виходить доволі багато печивка, тому його можна приготувати заздалегідь і використовувати цілий тиждень для корисних перекусів. Тому зберігайте рецепт і готуйте із задоволенням.